Друзі, всім привіт! Це наш перший обзор ринку. Сьогодні ми будемо розглядати біткоін, будемо розглядати ефір. Завдання, які стоять на сьогоднішньому обзорі, зрозуміти, що відбувається в моменті, куди ми, в принципі, можемо прогулятися далі. І чи проспали ми з вами булран, чи не проспали, чи буде наша можливість закупитися, чи не буде ще можливості закупитися. Я дивлюся біткоін на біржі Bitfinex і дивлюся біткоін до долара, тобто BTC USD. Чому саме біржа Bitfinex, чому саме BTC USD, а не USDT? Конкретно в даній ситуації у нас буде найдовша, найбільша історія. Тобто Bitfinex – це перша біржа, яка в принципі почала торгувати криптою, і у нас є історія, яка бере свій початок з березня 2013 року. З березня 2013 року, коли біткоін у нас був по ціні в районі $300. Зараз 62 тисячі. Тому, маючи історію, можна краще дивитися, які рівні, можна краще проходити аналітику. Тобто є база, з якою можна працювати. Є базове правило торгівлі. Чим старший таймфрейм, тим важніше фігура. Тобто, чим вище таймфрейм, чим він старший, тим важливіше те, що ви на ньому побачите. Уявіть собі, по суті, велику картину, та, що ви знаходитесь в картинній галереї, і дивитесь на те, що вас оточує. Коли ви дивитесь на картину, ви бачите, не знаю, хай там буде Наполеон, який палить Москву, і махає так задоренько своєю тріуголкою. Ви підходите трішки ближче, а ви вже можете бачити більш там дня, да, наприклад, і Наполеона на ній. Або, не знаю, як там зірка горить. Да. Ви підходите ще ближче, ви вже можете побачити мазки, якими користувався художник. Да? Тобто або тоненький пензлик, або більш такий жорсткий, більш великий пензель, да? Мазок який сам. І коли ви підійдете прямо взагалі близько-близько, ви вже можете побачити фактуру полотна, на якому здійснювався малюнок. Те ж саме і з часовими зонами, таймфреймами торгівлі і на графіках. У нас є місячні, тижневі, денні, годинки і хвилинки. Тобто, коли ми говоримо з вами про місяць, про тиждень, це коли ви стоїте в галереї і дивитесь повністю на всю картину. Тобто, якщо ми говоримо про таймфрейм один тиждень, одна свічка, отака, наприклад, просто будь-яка одна свічка, це вона в собі вміщає один тиждень. Коли ми переходимо з вами на день, відповідно, у нас одна свічка – це один день. Тобто, що відбувалося з ринком за один день. Наприклад, середа 20 березня, четвер 21 березня. Тобто ми з вами вже підходимо трішки ближче, безпосередньо до картини, до всього дійства. Далі у нас є годинки, 4 годинки, тобто ми підходимо ще ближче. У нас є годинка, ми підходимо ще ближче. Тобто на годинках ми вже, в принципі, ми вже максимально плотно підійшли до картини і вже роздивляємося по суті. Я починаю свій аналіз завжди з тижня. І, відповідно, переходжу до нижчого таймфрейму, до меншого, і на хвилинах я вже шукаю найбільш оптимальну точку для входу. Для того, аби відповідати оптимально своєму ризику. Це 1 до 3, і снопи 2,5-5% з обов'язковим зменшенням плеча. Те, що писалося в групі, в закріплених постах. Якщо хто не читав ту інформацію, будь ласка, почитайте, тому що саме там буде описано, чому і як читати сигнали в нашій групі. Тобто там базова відна інформація. Нагадую, що інформація дублюється на двох мовах – українська та англійська. Для чого я розповідаю, в принципі, зараз про цю частину. Про свічки, про галерею. У вас може виникнути запитання, ми сюди вроді прийшли сигнали, там якусь аналітику по ринку. У нас в групі, я знаю, що є люди, які ніфіга не розуміють, про що я говорю. Тому для вас, рахуйте, це базове навчання, для того, щоб ви розуміли, що таке свічка, які існують часові таймфрейми, де дивитися на ці графіки, на ці часові таймфрейми. І про що я взагалі говорю? Нагадую також, що якщо ви щось не зрозуміли, у вас є запитання по бажанню, у нас є саппорт, є посилання на нього, можете переходити, задавати питання. Коротше, you are welcome. Тепер переходимо вже безпосередньо до бітка. Це була така відна частина. Тепер переходимо до нашого друга діда – біткоїна. Що у нас є наразі? Я працюю по технічному аналізу, переджаю одразу. Дивимося спочатку на тижневому таймфреймі. Що ми тут бачимо? А бачимо ми дуже цікаву історію. Тобто, у нас є з вами два хаї, які були в квітні 2021 року і котрі були в листопаді 2021 року. Простими маніпуляціями кидаємо лінію тренда, і ми з вами можемо бачити, що у нас орієнтовна точка наступного хая – це десь в районі $90 тисяч. Тобто нам вже почали наганяти інформацію, що біткоін оновив свій історичний максимум, що він там показав 74 тисячі. Все, пора купляти. А ті люди, які не купили, от у вас останній шанс. От прямо зараз треба купувати, тому що біткоін to the moon.
спокуха, все нормально. У вас ще буде можливість купити біткоїни по набагато кращих цін. Як ви бачите, по історії біткоін у нас почав летіти. Давайте візьмемо кість. Біткоін почав летіти і скоригувався вниз. Почав летіти і все одно скоригувався вниз. Тобто у нас з вами є сильна лінія підтримки. Сильна лінія підтримки. І до неї біток повертається. Тому орієнтовно у вас ще буде можливість взяти біткоін, ну давайте так, я думаю, там по 30, як мінімум. А взагалі на перспективу, то можна і на 10 тисяч сходити. Отже, з того, що бачу на поточний момент. Ми дуже довго і дуже гарно йшли вгору. Тобто, по суті, у нас був пролив. Ми з самої верхньої точки, від нашого умовного такого туземуна, ми пішли вниз. Тобто від 70 тисяч ми прогулялися до 16 300. І звідти, по факту, у нас почалося накопичення і почалося зростання. Тому те, що я бачу зараз, ми йдемо в район 52-53 тисяч. Чому я бачу саме такий варіант? По-перше, ми оновили хай. Ми зібрали дуже гарненьку ліквідність, і ми позбирали хомячків, які думали, що це вже ріст, це вже булран, пора заходити, пора купувати. Дуже гарно зібрали, дуже гарно винесли, і зараз починаємо спускатися. Плюс у нас є така штука, як Fibonacci. Якщо хтось бажає зрозуміти, як вони працюють, то пишіть нашому саппорту, знімемо про це окремі відеоролики. Зараз про FIB. У нас є рівень, і у нас є корекція по FIB. Тобто, ми можемо з вами бачити ось тут. Це у нас якраз 52 тисячі, грубо кажучи. Чому цей рівень нам цікавий? По-перше, він історичний. Дивіться, у нас ось були удари в нього, ось були в нього удари, ось були в нього удари. Тобто ціна постійно товклася біля цього рівня з історії, як ми можемо бачити. Далі, коли ми росли, у нас теж було пробиття цього рівня, тобто ціна тут затрималась. Потім у нас є така штука, як корекція по Fibonacci. Ми заміряли повністю весь імпульс, який відбувся, і для того, щоб відбулася його корекція, йому необхідно прийти до рівня 52 тисячі плюс-мінус. Тобто виходить, що у нас от на рівні 52 тисячі сходиться дуже багато елементів, і цей рівень виступає магнітом. Ще один важливий показник – індикатор RSI. Оця от штука внизу. Тобто він працює по діапазону, по суті, від 0 до 100%. Нормальний його рух – це в діапазоні 25-75%. Все, що вище, показує про те, що ринок перекуплений, його треба охолодити. Все, що нижче, що ринок, відповідно, перепроданий, його треба трошки нагріти. Тобто можна говорити про те, куди ціна піде. Але, знову ж таки, це просто один з інструментів. Коли ми робимо аналіз, ми підходимо комплексно. Тобто RSI – це один з інструментів, лінії тренда – це просто один з інструментів, рівні – це один з інструментів. На тижневому таймфреймі у нас RSI перегрітий. Він зайшов під оцю жовту лінію. Тобто він її пробив і зайшов під неї. Тобто RSI нам говорить про те, що буде зниження. Плюс я вам вище говорив про те, що у нас на рівні 52 тисячі магніт. І туди ціна хоче прийти. З рівня 52 тисячі ми вже з вами будемо дивитися, що нам будуть показувати всі інші індикатори, всі інші інструменти, і що ми будемо далі робити. Але я вважаю, що цикл росту, він не закінчився. Він іще буде. Просто наразі потрібно скоригуватися до 52 тисяч. Якщо ми цей рівень провалимо, наступна зупинка буде десь в районі 40. Тобто, відповідно, біля цієї другої лінії тренду. Якщо ми її провалимо, то тоді готуйте, звісно, тезер, будемо закуплятися в районі 25 і нижче. Але я бачу, що, скоріш за все, ми ще підемо вгору. Яка ситуація у нас зараз локальна? Переходимо на день. Ми з вами вийшли за лінію супротиву, дійшли до рівня 52 тисячі, поторгувались біля нього, пройшли вгору. Знову вийшли. У мене зараз є декілька варіантів розвитку подій. Варіант перший. Є така штука в технічному аналізі, яка називається рапорт та вимпел. І виглядає вона в такій формації, коли у нас є такий симетричний трикутник, перед цим був рост, і, відповідно, оцей симетричний трикутник пробивається вгору на висоту свого флагштоку. Тобто от на цю висоту. Відповідно, рівень 91 тисячі було б прям би чудово. Ми показали б новий хай, історичний новий хай, ми б зібрали ліквідність і якраз би вдарились б в лінію цього супротиву, який у нас є. Але сталося не так, як гадалося. Ціна пішла вниз. І питання в тому, що вона буде робити далі. Тобто, знову ж таки, у нас є цей симетричний трикутник. Ціна пробилася вниз, зробила ретест лінії підтримки і, відповідно, продовжує своє зниження.
Тобто, в принципі, ми можемо говорити про те, що ціна може піти з моменту пробою вниз на висоту, відповідно, фігури. Тобто, якраз це прямо от манить нас туди район 54, 53, 52 тисячі. Прям це супер і дуже чудово. Але поки що мені залишається незрозуміло, тому що я бачу фігури, які направляють ціну вгору при пробитті. І ці фігури клини. Як бачите, вони себе, в принципі, та відпрацьовують. Для мене особисто зараз залишається незрозумілою ситуація. З того, що я бачу по біткоїну, може бути наступний варіант. Варіант перший. Ми виходимо з фігури, робимо її ретест, добиваємо сюди до рівня 67400. Відповідно, тут ми домальовуємо фігуру, тут ми тестуємо додатковий рівень, і відповідно звідси ми можемо з вами поїхати вгору, зробити тут ретест, і потім йти собі в район 85 тисяч, як я раніше казав. Такий зелений сценарій називаємо його. Є сценарій, який, в принципі, теж дуже люблять робити на ринку. Показати трішки ріст, зробити ретест, наприклад, рівня 69-70 тисяч, і звідти продовжувати своє зниження. Мовно, до 52 тисяч. Називаємо цей сценарій червоним. І ще один сценарій, я його назву прям дуже червоним. І так, давайте ми його виділимо. Синій сценарій нехай буде. На поточний момент я бачу 3 таких сценарії. Тобто, в будь-якому випадку, давайте так от білим. В будь-якому випадку я очікую, я знаходжуся поза ринком. Можуть зробити ретест і зробити просто злити, ігноруючи всі правила, просто зібрати ліквідність, просто прогулятися вниз. Можуть зробити обманку, дійти до рівня, показати всім, що все добре, і злити, поїхати вниз, знову ж таки, до нашого магніта. Можуть відмалювати і поїхати вгору. Зробивши рух рівня 67 тисяч і поїхавши вгору, ну, це буде дуже красивий обман всіх тих, хто стояв шахті. Показали, що знижуємося, ще раз показали, що знижуємося, і все ж таки поїхали вгору. Тому наразі бачу 3 таких варіанти, і поки що знаходжуся без позицій. Я думаю, що десь з району 61 тисячі, 61 500, 60 800 можна пробувати набирати лонги, там якраз буде акуратний, прям такий чудовий стоп. Це що стосується біткоїну. Нагадаю, якщо біткоін йде вниз, він тягне за собою весь ринок. Якщо біткоін йде вгору, він тягне за собою весь ринок, або ж весь ринок стоїть, поки дід летить. От, коли дід зупиняється, починається переливання коштів, і, відповідно, вся інша альта починає стріляти. Що таке альта? Альта – це все, що не біткоін. Тепер ефір. Ефір виглядає цікавіше. Цікавіше в якому форматі. Якщо ми про біткоін говорили, що він хоче прогулятися вниз, прийти до рівня, там, протестувати його, потусуватися, да, то ефір вже по великому рахунку це зробив. Тобто, по-перше, у нас ефір знаходиться в такому глобальному симетричному трикутнику. Він чітко відмалював, показав нам, де його піки, да, де його хаї. І, відповідно, відбившись від хая, він пішов донизу. Тобто весь цей імпульс, який у нас пройшов, ми його заміряємо, і ми можемо побачити, що ефір вже дійшов до того рівня корекції, да, і до того рівня супротиву, який варто було протестувати, і на якому варто було б зупинитися, і, в принципі, можна було продовжувати свій рух. По Фібі, в принципі, нам важливо 3 значення: 0,382, 0,5 і 0,618. Тобто мінімальна корекція, достатня і чудова, називаємо її так. Ефір, весь оцей рух, він його скоригував, дійшовши до зони, умовно, там 2,900, і плюс він протестував ще рівень, який він тут дуже любить по ньому топтатися, бачите, з історії. От. І зараз повернувся до рівня 0,382, $3200 за одну монету. Теж таки доволі сильний рівень, і зараз вздовж нього топчеться. Тобто ефір потенційно він виглядає набагато перспективніше, набагато лонговіше, ніж біток. Але в бітка більше капіталізація, якщо біток піде донизу, то відповідно ефір він також за собою потягне. Що я бачу, скажімо так, з глобального таймфрейму, ефір знаходиться в такому затиші. Тобто він чекає. Він дивиться на біток, а що зараз буде відбуватися. Бо пропоную переходити на таймфрейми нижче і дивитися, що ж у нас відбувається більш локально. Переходимо на день. На дні. Та сама історія, що і з бітком. Да? Тобто у нас такий локальний симетричний трикутник, вроді як у нас тут навіть і вимпел такий малювався, але ціна пішла донизу і, відповідно, продовжила своє зниження. Що може бути зараз? Наразі ефір знаходиться в такому локальному клині,
який передбачає нам спуск ось до локальної зони підтримки. $2900 за ефір. І як ми бачимо по цих фітилях, які вже були раніше, тут знаходиться зона інтересу. Тобто для ціни це також є магнітом. Ціна хоче сюди прийти, тому що тут є ліквідність, тут є гравці, відповідно, тут є чим поживитися крупним гравцям. Тому у нас стоїть тут такий потенційний магніт. Ми ще подивимося сьогодні-завтра, як це буде поводити ціна. Теоретично ефір зараз може зробити рух просто ось такий донизу, да, просто провалитися, називаємо так, червоний сценарій, там зупинитися, і звідти вже будемо дивитися, скоріш за все, буде їхати вгору, тестувати супротив і їхати як мінімум в район 4000, да, тобто до глобального супротиву. Тобто, давайте навіть перемалюємо. От перший сценарій навіть буде отак. Впали, пробились тут, відбились, пробились тут, можливо, ось так, якось ось так, наприклад. Да? Давайте називаємо це синім сценарієм. Якось так. Інший сценарій може бути таким, що ціна піде вгору, зустрінеться з супротивом клина, зустрінеться з супротивом таким більш глобальним, і після того проб'ється і піде сюди собі знову на ретест цієї лінії підтримки. Звідти, відповідно, буде пробій, ретест і знову таки вгору. Звемо цей сценарій жовтим. Давайте ми все виділимо жовтим, щоб було чітко і видно. Ось такий жовтий сценарій. І давайте, звісно ж, зробимо червоний сценарій. Нам потрібно його бачити. Червоних сценаріїв також може бути два. Перший, ми йдемо зараз вниз, умовно, да? Тут заходимо в наш такий локальний трикутник, да, ось до він. І звідти ми пробиваємось і їдемо в район там 2600. Плюс-мінус. Давайте це так, червоний. І ось тут також червоний. Ось такий червоний сценарій. Давайте ще один варіант червоного сценарію. Йдемо вверх до пересічення супротиву і верхньої межі клину, звідти його пробиваємо і також вже пробиваємо і йдемо вниз. Тобто ось такі варіації зараз можуть бути по ефірові. Трішки приближу, щоб було видно. Якось так. Це те, що я бачу зараз по ефірові, є можливі його варіації, куди він може сходити, що він може нам показати. Але по ефірові, повторюсь, локальна ситуація те ж саме, точніше глобальна ситуація, те саме, що і по біткоїну. В принципі, все дивиться вгору, і я очікую, що у нас ще буде зростання. Тобто літо, початок осені буде дуже цікаво. Особисто, що я бачу наразі, можна на невелику частину від бюджету починати купляти біток, починати купляти ефір. Тобто ще буде пролив, але куди дійде ціна, точно спрогнозувати, прям сказати неможливо. Якщо бюджет невеликий, є резон почекати. Якщо бюджет дозволяє, відповідно, робимо його на декілька частин, умовно там на 6 частин, і потрішки закупляємось біля основних рівнів. Тобто по бітку я сказав, що на 52, в принципі, 55-48 в цьому діапазоні можна купляти. Ефірка з району там, давайте так прикинемо, 3000 до 2600 також можна його закупляти. Тобто цикл у нас ще росту не закінчений, і ми ще будемо дуже заторненько і дуже гарно йти до гори. Брав замальовки, сценарій, тобто основні рівні показав, що очікую, також показав, і відповідно я чекаю, дивлюся по реакції. Мені більше здається, що ефір все ж таки з поточних позицій відскочить, що дадуть ще трішки вгору, і от десь з району 3400 ми вже будемо відповідно давати сигнали в шорт. І, звісно, коли ця ціна буде, це буде показано в нашому телеграм-каналі. RSI, як бачите, у нас знаходиться в зоні, він може як вгору дати, так і може вниз дати. Але знову ж таки, RSI – це така штука, де також можна малювати фігури прямо по ньому, які себе доволі таки непогано відпрацьовують. Якщо ми подивимося на RSI, то у нас тут формується клин, який пробивається донизу. Тобто, скоріш за все, я не виключаю, що сьогодні там або завтра ми підемо донизу. Тобто, подивимось, якщо буде гарна точка входу, обов'язково в нашому телеграм-каналі дамо зворотній зв'язок, дамо сигнал. На цьому я закінчив. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.